Проста дівчина, живу сьогодні всі. В селі моєму тихо, не стріляли, але війна тихнулася душі. Чому пишу тобі? По серце просить, бо я так звикла, у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там на сході захищаєш свою країну на передові. Там дуже страшно постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружини, діти, вся сім'я. Вся країна молиться за тебе, щоб щось залишилося в житті. І я щодня молюся небо, аби мої країни не